Оператор Мар'яна, дивіться, я 10 хвилин не можу дозвонитися до вас. Ви можете зараз вже 15 пояснити, в чому зараз ситуація? Велика кількість дзвінків кастація. Я зрозумів. Значить, Мар'яна, я би хотів, щоб ви зараз зафіксували повідомлення, зареєстрували повідомлення. Кажіть, будь ласка, що там? Секундочку, беру інформацію. Значить, село Волосянка, Сколівський район. Так. Початок села між селами, між селом Волосянка і комплексом Захаром Беркутом проводиться масштабна вирубка лісу. Щодня, це вже не перший день, я вже повідомляв про дане урочище і про дану ділянку. Десь через день повідомляю, що вивозиться щодня. Вони зранку виріжуть, а вечором 5-6 година вивозять від 2 до 5 лісовозів фішок. Як це урочище? Урочище Жолоби. Це ще кажуть під Полониною. Сільські люди кажуть під Полониною, село Волосянка. Це з лівої сторони після Захару Беркута. Ага. Вліво дорога. І там, значить, наші інсайдери говорять так, що там це є гора, і ці рубки, це проводить Славський Галсій ліс. Славський Галсій ліс? Славський Галсій ліс, так. Вони ріжуть, конями десь там тягають, а вечором приїжджають вже фішки, лісовози і везуть в село Волосянка Сколівського району, на дві пилорами до одного посадовця, держслужбовця. Це є староста села Безега Володимир. В нього є, кажуть, дві пилорами. Ми зараз, журналісти, будемо цю інформацію перевіряти. Зараз мені скажіть, як прізвище його? Безега Володимир. Ті пилорами знаходяться в селі Волосянка. Сколівська поліція їх прекрасно знає, тому що вони на ті пилорами їздять, але відповіді мені не дають. Я їм вже повідомляв неодноразово. Сколівська поліція не реагує. Добре, я зафіксувала звернення. Скажіть мені, будь ласка, повну дату вашого народження. Я повну дату вашого народження говорити не буду, бо я в прямому ефірі. Я скажу, я є журналіст, Явдик Володимир Іванович. Газети «Ідея нації». Я поліцейським надам повну всю інформацію по телефону. Коли вони зі мною зв'яжуться, як ви тільки скинете їм дану інформацію. Я є журналіст Явдик Володимир Іванович, житель міста Сколи. Газети «Ідея нації». Від Остапа Стахєва. Редактор Остап Стахєв. Мій телефон 096-277-1480. Номер телефону є автоматично. Добре, зафіксувала ваше звернення. Очікуємо вас. Дякую. Дякую, до побачення. Ну що, друзі, я вийшов в ефір, як обіцяв. До 15 хвилин вони не виходили в ефір. Ну, перепрошую, вони не піднімали трубки, взяли, зареєстрували. Село Волосянка, кажуть, староста села має дві пилорами, Безега Володимир. Я неодноразово дзвонив, я сьогодні вийшов в ефір, тому що в мене вже більше нема куди терпіти. Поліція Сколівська не реагує, не відповідає, їде, їх супроводжує, але відповіді не надає. Славський Галсій ліс, це все десь на його території. Будемо бачити, тому що вже пора з Захаром Беркутом треба робити порядок, тому що скоро там гори будуть лисі. Ну, там і так вже лисі. Коли ви виїжджаєте на Захар Беркут, ви бачите, які там лисі гори, ви розумієте? Так само зараз і буде в нас. Але кажуть, що ми вже скоро будемо на даний ревір СМТ Славське, Волосянка, Хащуване, Ялинкувати. Будемо створювати такі бригади наші журналістські і будемо контролювати всі ліси, тому що всім надоїло. Хлопці їздять за границю, здоров'я втрачають, заробляють тяжко гроші, а вони тут тих пару малолеток чи пару якихось синів можновладців, синів
тих, що з лісгосп попрацюють, мають пилорами, і вони нині тут жирують, на джипах їздять і так живуть. Так воно бути не може. Так що перепоширюйте дане відео, і тепер я буду дзвонити на 102, буду обов'язково робити прямі ефіри, для того, щоб потім подавати на Сколівську поліцію, що вони не реагують. Бо реально вони не реагують, коли я дзвоню, вони просто там поїхали, приїхали і сказали, що все нормально, документи є. Так не буде. Будемо тепер приєднувати до заяви мої ефіри і буду дзвонити при прямих ефірах. Дякую, до зустрічі.